Відставка у Кабміні. Міністр у справах ветеранів Юлія Лапутіна напередодні написала заяву про відставку. Кадрова політика, зокрема, в політиці героїв, одна з тем розмови президента Зеленського з прем'єром Шмигалем. І за словами президента, кроки перезавантаження потрібні не лише у цьому напрямку. Більше про відставку міністра Лапутіної і загалом про кадрову політику країни поговоримо з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, передусім, як ви розцінюєте відставку пані Лапутіної? Які мотиви цього рішення? Знову ж таки, президент справді оголосив про необхідність достатньо серйозного перезавантаження органів влади. Очевидно, що далеко не всі керівники державних органів на даний момент демонструють належний рівень лідерства. У випадку пані Лапутіної я особисто зустрічав достатньо багато різної інформації з боку ветеранів, які висували, як мені видається, достатньо обґрунтовані претензії до роботи міністерства. І знову ж таки, достатньо обґрунтовані вимоги щодо того, що роботу цю треба змінювати. Тому рішення загалом, я думаю, цілком логічне і напрошувалося давно, але, мабуть, воно буде не чимось поодиноким, а, мабуть, буде частиною певної системи, яка, можливо, нас буде чекати в достатньо осяжній перспективі. Тобто, люди, які, мабуть, не демонструють належного рівня роботи, вони, можливо, так само будуть якимось чином замінені. От. Але це, знову ж таки, певне припущення, яке я роблю виключно на підставі заяв президента про те, що якесь відповідне перезавантаження буде. Угу. Але стосовно цього міністерства, я думаю, що, знову ж таки, рішення воно було цілком очікуване, прогнозоване і відповідало тим настроям, які в українському суспільстві є. Принаймні, я бачив дуже багато людей, які це рішення вчора схвалили, саме з числа ветеранів. Власне, у зверненні своєму президент наголосив на вдосконаленні політики героїв. А про що, з вашої точки зору, йдеться? Є певна достатньо серйозна проблема, тому що у нас справді кількість ветеранів зростає з об'єктивних причин. І зрозуміло, що держава, вона повинна вирішувати дуже багато проблем, соціальних, в першу чергу, пов'язаних із тими людьми, які захищали і захищають Україну зараз. І держава повинна тут демонструвати відповідний рівень поваги, відповідний рівень ставлення, якого, на жаль, поки що у нас немає. І це очевидний факт для всіх. І якщо відповідним чином держава не буде ставитися до своїх героїв, то як суспільство буде ставитись до такої держави? Я думаю, що тут питання достатньо риторичне. І ми повинні тут змінювати політику, підходи. І очевидно, що для цього потрібно змінювати людей. Можливо, на тих, хто більше, як то кажуть, занурені в цю тему, і тих, хто відчував і відчуває її на власному прикладі. На ваш погляд, чи чекати нових відставок в уряді? Чуємо від президента меседжі про перезапуск у багатьох сферах. Про що, якщо, звісно, можете, або про кого йдеться? Стосовно змін в уряді, вони у нас є такими достатньо перманентними. Тобто це не перша і, очевидно, не остання відставка. Тому що є певні міністерства і відомства, які працюють на рівні, який, я думаю, суспільство може вважати прийнятним. Є міністерство відомства, які, на жаль, так не працюють. І, мабуть, це стосується не лише міністерства ветеранів. Тому, робити тут якісь припущення чи якісь прогнози я не буду. Тому що це достатньо марна справа. Але я думаю, що, знову ж таки, це не перше відповідне звільнення, тому що якщо ми говоримо про достатньо серйозне перезавантаження, то воно повинно стосуватися, наприклад, і інших державних інституцій, так або інакше. Тому що не лише об'єктивно до
даного міністерства, як я вже сказав, були певні претензії українського суспільства і претензії обґрунтовані. Пане Петре, ну і принагідно, якщо можна, поговоримо про міжнародні справи. Хочу спитати, чого нам, на вашу думку, чекати найближчим часом від Сполучених Штатів? Чи проголосують пакет допомоги? Яке ваше бачення? Чи зможуть домовитися республіканці з демократами? Ну, чесно кажучи, я не чекаю, що цього тижня буде відповідне рішення ухвалено. Тобто, справді було оголошено раніше, що десь на середу республіканці і демократи можуть вийти на двопартійну угоду в Сенаті, але зараз низка сенаторів-республіканців говорять про те, що їм не вистачає часу для того, щоб ознайомитися, і що вони не настільки вже цю угоду підтримують. А якщо не буде відповідної кількості республіканців, то її взагалі можуть і не голосувати. Стосовно Палати представників, то там Джонсон взагалі заявляв, що вони нічого такого розглядати не будуть. Тому поки що, на жаль, я не чекаю якихось проривів на цьому напрямку. Коли їх чекати і чи чекати взагалі, так само нічого прогнозувати не можу, тому що, на жаль, це питання стало заручником американських виборів. І тут або якісь радикальні зміни, в позиції ключових гравців відбудуться, або, на жаль, оцей весь процес затягування часу, він буде тривати. І, на жаль, це вже дуже негативно позначається на всьому, і це факт. І нам про це треба говорити, про те, що от подібне поєднання електорального процесу США і питання допомоги України – це дуже погано. І чим далі ця історія триває, тим гірше, я думаю, для всіх. Пане Петре, я вам дякую за ваш коментар, за цю коротку розмову. Це Петро Олещук, політичний експерт. Дякую вам за можливості гарного. Дякую. Все добре.